Під час чемпіонату України з джиу-джитсу черкаські спортсмени ще раз довели, що вони найкращі. Участь у змаганнях взяли борці віком від 6 до 21 року. Змагання відбувалися у лайт-контакті та дуо-системі. Це показові виступи, які поєднують у собі самбо, ушу та навіть йогу. Тут можна побачити і техніку роботи зі зброєю, і заломи з китками. Чемпіонат України проходив за підтримки Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту. У результаті на п'єдестал пошани на відкритому чемпіонаті України з джиу-джитсу вступили двоє наших спортсменів. Золото у ваговій категорії до 85 кілограмів здобув Олександр Пустогвар. Він переміг у лайт-контакті. Спортсмен показав найкращу техніку роботи зі зброєю та заломи з китками. А у фіналі він чисто здолав володаря чорного пояса зі столиці. Ще одну нагороду для Черкас виборов Андрій Гусаченко. Хлопець змагався в категорії до 77 кілограмів і посів третю сходинку. У перспективі черкаські спортсмени зможуть взяти участь у європейській першості. Наталя Кириленко, Віка Новини.